важкі оперативні втручання, були найменші діточки, менше 500 грам, було всякое. Були важкі транспортування дітей з вродженими вадами серця. Тобто багато-багато важкої роботи, яку здійснювало і здійснює відділення реанімації новонароджених обласної дитячої лікарні. Спеціаліст із холодним розумом та добрим серцем. Близько 500 дітей з усієї області кожного року проходять через реанімацію у Мукачеві. Через руки Аркадія Ольчедаївського та його колег. Хтось затримується на декілька днів, а дехто – на кілька місяців. Для кожного малюка тут роблять все можливе і необхідне, а часто неможливе. Реаніматолог з 25-річним стажем ніколи не планував стати лікарем. Ця професія з'явилася у його житті раптово. В Радянському Союзі були виробничі комбінати. Тобто діти-школяри в 10-11 класі проходили практику в різних закладах, готувалися до наступної трудової діяльності. І вийшло так, що практика моя припала на обласну дитячу лікарню. Тобто в 10-11 класі я працював санітаром в лор-відділенні обласної дитячої лікарні. Тобто після школи ми ходили, прибирали, виносили сміття, обробляли інструментарій, і відповідно якось там у мене зародилось бажання стати лікарем. Після навчання в університеті, коли я його закінчив, йшло питання про розподіл. Безумовно, було бажання залишитись по місцю проживання, тобто в рідному місті. В обласній дитячій лікарні запропонували нове відділення, яке відкрилось в тому році. Це було відділення реанімації новонароджених. Так і склався початок шляху цього. Свою професійну діяльність у відділенні реанімації новонароджених пан Аркадій розпочав з перших днів роботи відділення у Закарпатській дитячій лікарні. Згадує, що тоді не було новітнього обладнання та відповідних умов. Були лише знання та прагнення врятувати маленьке життя. Такого розуміння, що мене чекає, не було. Тому що галузь реанімації новонароджених, вона в тому році в області почала розвиватися, коли відкрилась реанімація новонароджених. Спеціалізованих відділень для цих діточок не було. Допомога їм надавалась хаотично. Була висока летальність, висока смертність, багато дітей було з вродженими вадами розвитку. Тому, коли ми прийшли, молоді лікарі, у нас був старший лікар, який керував відділенням, і нас декілька молодих, ми не особливо розуміли, що нас чекає. Але декілька років напруженої роботи дали нам розуміння, наскільки це важко. Важко в плані не тільки фізичному, а й моральному. Згадує Аркадій Ольчедаївський і свого наставника, колишнього завідувача відділення Юрія Мущенку. Зізнається, він багато чому навчив та допоміг стати таким спеціалістом, яким він є сьогодні. Мій керівник – людина з великим серцем, з гарним почуттям юмора, світла йому пам'ять. Він помер, віддавши все життя реанімацію новонароджених, це Мущенко Юрій Юрійович. Саме він започаткував це відділення. Разом з ним пліч-о-пліч ми були до кінця. Коли його не стало, це відділення очолив я. Тобто все, що вклалося, все, що на той момент було, зробив він. Чоловік надає не лише медичну допомогу своїм маленьким пацієнтам, а в першу чергу дає їм любов. У цьому і є секрет його успішної лікарської практики. Кожне врятоване життя найменших пацієнтів – найдорожче та найважливіше у його роботі, зізнається лікар. Особливо зворушливо, коли ти бачиш дитину, людину на тепер, яка не мала великих шансів, яка мала або могла закінчити своє життя в реанімації, яка могла або має якісь певні порушення ментальні або фізичні, але це людина, і вона людина, вона має родину, і вона має своїх дітей. Оце зворушливо. Підтримкою та опорою для Аркадія Ольчедаївського залишається родина, що завжди розділяла його життєвий шлях. Ті роки, які були присвячені обласній дитячій лікарні, коли 10, 12, 13 чергувань в місяць, а ті дні, коли лікар не чергує, він робить виїзди, вони безумовно вимагали розуміння від родини. Без цього розуміння нічого би не сталося. Так. На теперішній момент мені вже трошки легше, бо я на другій посаді і, відповідно, більше часу приділяю родині.
Сьогодні лікар очолює відділення реанімації новонароджених лікарні Святого Мартина. Роботи вдосталь, відповідальність чимала. Проте разом з колегами пліч-опліч щодня працює та робить все можливе, даруючи шанс на життя кожній дитинці, що сюди потрапила. Ця дитина, вона, можливо, це занадто гарно, ну як квітка, її поливаєш і вона розквітає. Якщо її не поливати 30-40 хвилин, годину, ця дитина набагато важче лікується і має набагато більше шансів бути неповноцінною. Для мене, як для дитячого анестезіолога, набагато легше працювати тепер, тому що не є дітей, які перенесли багато і які втратили час. Тобто ми не втрачаємо цей час. Процес навчання лікаря, він безперервний. І повірте мені, що я навчаюсь до цього часу, тому що практично кожен півроку, рік оновлюються протоколи, з'являється нове обладнання і, відповідно, знання, які ти отримав 15 років назад, устарівають. Тому перше – це безперервне навчання. І колектив наш, він молодий колектив, він націлений на безперервне навчання. І друге завдання, яке воно є, це любов до дитини. Тобто життя дитини, її знеболення, надання їй комфортних умов, розуміння, що їй болить, тому що вона це не скаже, розуміння по мікросимптомам, що слід очікувати далі, воно все замішано на любові до цієї дитини. Тому людей з холодним серцем або тих, які сприймають дитину не як людину, у нас не працює. Лікарська справа для Аркадія Ольчедаївського – покликання. Чоловік допомагає не лише діткам, а цілим сім'ям. Своїми послугами дає їм шанс на повноцінну родину. Своє професійне свято сприймає не як особливий день, а ще один доказ, що обрав правильний життєвий шлях.